Сьогодні, 2 березня, відбулася третя сесія Мукачівської міської ради 8-го скликання. Депутати розглянули ряд питань порядку денного. Зокрема, затвердили положення про Мукачівську міську премію імені Олександра Духновича та програму розвитку житлово-комунального господарства Мукачівської міської територіальної громади на 2021-2023 роки. З метою забезпечення належного відзначення лауреатів Мукачівської міської премії імені Олександра Духновича, а також враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії, прошу затвердити положення про Мукачівську міську премію імені Олександра Духновича та її персональний склад щодо присудження Мукачівської міської премії. Пропонується внести зміни в дану програму, а саме внести пункт про виготовлення проєкту кошторисної документації на проведення робіт по капітальному ремонту ліфтів, капітальний ремонт ліфтів і експертно-технічне обстеження та повторне обстеження ліфтів. Ухвалили також рішення, що стосується управління міського господарства. Цим проєктом рішення пропонується надати дозвіл управління міського господарства на розроблення на експертну оцінку земельних ділянок, які пропонуються на продаж. Говорили і про надходження до бюджету Мукачівської міської територіальної громади. В цілому надходження до бюджету Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади без урахування міжбюджетних трансфертів склали 739,3 мільйона гривень. Рівень виконання до затвердженого плану складає 87,3%. До загального фонду бюджету надійшло 767,2 мільйона гривень податків, зборів та інших доходів. При затвердженому плані 749,9 мільйонів гривень. Рівень виконання становить 92%. До плану не надійшло 73,8 мільйонів гривень. У порівнянні до минулого року надходження зросли на 20,7 мільйона гривень або на 3,2%. 3 мільйони гривень спрямували на покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А-1556, закупівлі обладнання для інтернет-центру, пристрій для виготовлення друкованої інформаційної продукції, технічне оснащення для музею бойової слави, гірське спорядження та спорядження для пейнтболу. З метою сприяння обороноздатності нашої держави, розв'язання соціально-побутових проблем, поліпшення умов несення служби та тренування наших військових, поліпшення рівня боєготовності військової частини. Просимо затвердити програму поліпшення умов несення служби, організації виховного та навчального процесу у військовій частині А-1556 на 2021 рік. Аби відновити екстер'єр близько 300 старих будівель в центральній частині міста, депутати виділили 650 тисяч гривень з міського бюджету для паспортизації фасадів. На наступному засіданні запланували виділити кошти для розробки проектно-кошторисної документації цих будівель. А от для ремонтних робіт пообіцяли тільки 30% з усієї суми. 70% планують перекласти на плечі жителів цих будинків.